Майже три роти вбитими та пораненими. ЗСУ розгромили окупантів на одному з напрямків. Також знищено було 13 одиниць озброєння та військової техніки. На Таврійському напрямку за останню добу втрати російських окупантів вбитими та пораненими склали. Майже три роти. Про це у своєму телеграм каналі повідомив командувач оперативно стратегічного угруповання військ Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський. На таврійському напрямку наша армія системно вибиває ворога та випалює його позиції. Наголосив він Відеодня. Так, повідомив Тарнавський. На цьому напрямку підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони України протягом доби. Виконали одні тис 130 вогневих завдань. За останню добу втрати ворога вбитими та пораненими склали майже три роти. Знищено 13 одиниць ОВТ. Написав командувач. Йдеться зокрема про два танки, три бойових броньованих машини, два бм 20 одними ГРАД, два С5 Гіацинт С, безпілотник Суперкам тощо, втрати РФ останні дані. Як повідомляв Уніан, упродовж минулої доби Збройні сили України ліквідували ще 560 російських загарбників. Так, загальні бойові втрати росіян з 24 лютого 2022 року становлять вже близько 228 тис. 340 осіб.